Пляжі Барселони засипало снігом. Востаннє таке траплялося 8 років тому. Температура в Каталонії подекуди впала до мінус 7. Містяни висипали на берег зі смартфонами та фотокамерами і заходилися викладати фото та відео в інтернеті. Найсміливіші навіть намагалися купатися та засмагати в засніженому пляжі. Утім, рідкісне явище тривало недовго. За кілька годин сніг розтанув.